Гучні вітання з нагоди останнього дзвоника зібрали у дворі школи учнівство різних класів разом із вчителями. І, як завжди, ошатно вбрані школярі прийшли попрощатися із рідним навчальним закладом з букетами квітів для педагогів. Під оплески колег по парті найуспішніші учні отримували заслужені нагороди з рук керівництва школи. Грамота за зайняте перше місце в першому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів МАН України в секції «Технологічні процеси та перспективні технології». Вітаємо! І щоб розуміли, діти отримують такі доволі гарні суми – 850, 200 гривень. Гладуш Роман, його грамота, що лежить у департаменті освіти, передадуть трохи пізніше. І грошову винагороду отримує від сільської ради і від відділу освіти. І грамоти, які я сьогодні вручаю, це від відділу освіти. Начальник відділу освіти Луцик Юля Сергіївна. З нагоди завершення учбового сезону та закінчення школи випускників, школярів, які продовжуватимуть навчання, та педагогічний склад привітав голова райради Костянтин Шушаков. Перед вами відкриваються тисячі доріг, і вже завтра ви будете обирати свій життєвий шлях, можливо, важкий. Отже, прийміть цей і зробіть вибір мужньо і впевнено. Україні, як ніколи, потрібні ваші знання, ініціатива та завзяття. Адже незабаром ви візьмете на себе всю відповідальність за долю нашої держави, свого рідного краю Трипілля. Від Обухівської районної ради, від себе особисто, висловлюю слова глибокої вдячності педагогам. Силою їхньої думки і теплом душі твориться майбутнє країни. Нашим юним друзям-школярам хочу побажати продуктивно відпочити, набратися нових, яскравих, незабутніх вражень, фізичних та духовних сил перед початком нового етапу в навчанні. Всім випускникам бажаю знайти свою стежинку в житті, а головне – стати гідними громадянами нашої держави. Опісля до слова запросили Трипільського сільського голову Анатолія Дегтяра, котрий відзначив успіхи учнів місцевої школи. Коли ми збиралися з директором школи Наталією Івановною і вирішували, кому надати грошову допомогу, відзначити за досягнення. Я був дуже приємно здивований, що таких у нас людей аж 50 чоловік. Це доволі високий результат. От, я хочу подякувати учням, що вони прагнуть до знань, прагнуть до того, щоб гідно відстоювати і нести честь свою, що вони трипільці. Сільська рада свого боку разом з директором школи, разом з педагогічним колективом буде намагатись завжди покращити ваші і умови перебування в цьому закладі, і покращити ваші знання, і дати вам можливість подальшому гідно себе почувати на життєвому шляху. Свої напутні слова висловили на урочистому заході і представники місцевого духовенства. Опісля отець Олександр разом із святковим короваєм освятив присутніх учнів Трипільської школи. Свої найщиріші вітання випускникам подарували учні молодших класів. Нехай ми зовсім невеликі, ми перейшли в другий клас. Ми ваші братики і сестрички і будемо доганяти вас. Ми вас вітаємо, випускники, які ви всі красиві. Дивимось на вас, обличчя всі щасливі. Ми заздаємо ті шлі вам і хочемо на ваше місце стати, але прийдеться нам ще в школі працювати. А вибір у вас нелегкий, що робити, ким бути. Не впадайте в очі, коли складно буде. На пуття школярам дарували і ті, для кого цей дзвоник пролунав востаннє. Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа стала, як вінок у нас. Живіть щасливо, в рідній школі, діти, а ми сюди ще прийдемо не раз. Продовжився захід пам'ятним запуском повітряних кульок у небо. Останні не особливо поспішали відлітати далеко від рідної для випускників Трипільської школи. Класно ми з вами провели ці роки, 2017 випускники! Музика.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт», Трипілля.